Ні дня тиші. Окупанти продовжують терор мирних людей. Зокрема, мешканців прифронтових селищ Криворізького району російська армія обстрілює і вдень, і вночі. Б'ють різною зброєю – з ураганів, смерчів, касетними та фугасними снарядами, гатять і зі ствольної артилерії. Люди кажуть, не можуть просто так покинути рідні стіни, тож залишаються жити під ворожими обстрілами. Про життя практично на лінії фронту – далі. Ні вікон, ви бачите, не маєте. Ні на конюшні, ні ось все ж воно повилітало. Без даху, вибиті шибки, а подекуди лише тільки стіни. Таку картину можна спостерігати в селі Ганівка Криворізького району. Що таке прильот? Снаряд розривається або розривається ракета. Від неї летять осколки. Осколки летять в определенні, ми ж не знаємо, куди вони летять. Так, це пошкодження домівок. Що це значить? Вікна всі розбиті, криші, які, будемо казати, шиферні, всі вони в осколках, в дирках. Помагаємо людям, чим можемо. Село від лінії фронту відділяють лічені кілометри. Українські захисники тримають оборону. І саме завдяки вірі в наших військових місцеві не залишають свої домівки. А куди їхати? Ну куди поїдеш? Все одно ми тут родилися. Ну як? Ну як можна поїхати отсюди? Як я тут родилася, хрестилася, батьки мої всю життя тут. Жили з діда, з прадіда. А що зруйнувала російська орда, люди намагаються відразу відбудовувати. Ворожий снаряд прилетів у двір пані Наталії. Жінка дивом вижила. Каже, за декілька хвилин до прильоту виїхала на роботу. В іншому селі я працюю, і ми тільки виїхали із дому. Коли мені сказали, що у твій будинок попав снаряд, де ви стоїте тут. Було розбите дощі, зараз, звісно, йдуть ремонтні роботи, а так криші на тій хатині не було, тут зруйновано було все. Ми заміряли пробоїну, то вона була близько 20 сантиметрів. То, ну, знаєте, страшно, звісно. Та навіть попри постійні обстріли та страх, люди продовжують жити. У цьому прикордонному населеному пункті рашисти зруйнували до 60% домівок. Та хати можна відбудувати, а людські життя не повернути. У прикордонних селах окупанти гадять і по аграрних підприємствах. Скоївся дуже великий обстріл градами, касетними, забороненими снарядами. Цю молоду людину, Гавдія Олега, маленька, дуже маленька така, просто шарик, йому потрапив у спину і пробив, і попав прямо у серце. Ще трьох хлопців поранило. Та люди наголошують, росіянам здолати український дух не по зубах. Постійний терор не зламає жаги українців до свободи. Тут ситуація, як ви бачите, спокійна, але, як би сказати, так шумно. Шумно відчуваємо деякі незвичні шуми, працюють наші війська, працюють і не підпускають ворога до нашої території. Ворог не наблизився ні на метр до Криворізького району. І прикордонні території нашого району повністю контролюються Збройними силами України. Та щоб Путін здох, що я хочу, щоб нікуди ми виїжджати не будемо. Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».